Итак, витаю. Еще раз покажу. Значит, что перед вами? Перед вами информация, яку я взял вільно из интернета, выбрав навмання. Два Боїнга, які потерпіли катастрофу. Один з них не Боїнг 777. Ця катастрофа відбулася 08.09.2015 року. Ось рейс. І загиблих жодних ніхто не загинув. І другий подія Боїнг 747 відбулась 31.01.2000 року. Тут загинули люди. Ну, загинуло 83, поранено 71. Значить, ви також можете таким чином, як я, легко перевіряти ці по цій технології чи методиці, що я вам пропоную. І так, що ми зробимо? Я вже казав, ми записуємо найменше 9 по вертикалі, по горизонталі даних. Всі ті дані, які містять числа, тому що літери не мають особливого значення. Далі всі ці числа ми переводимо в натуральні числа і заповнюємо три сімки, це 21, тобто 2 плюс 1, 3 і так далі. Загиблих 0, значить 0, екіпаж 13, 1 плюс 3, 4. Тобто ми маємо таку колонку натуральних чисел. Тут все зрозуміло. Тепер я поки цей прикрию. Боїнг. Тепер беремо таку стрічку і переводимо числа, яка розбита таким же чином, як і корпус літака. Корпус літака розбив від однієї до дев'ятої рівної частини. Тобто це буде корпус літака. І так ми переводимо ці натуральні числа по частоті їх виникнення у цьому стовбику, колонці. Одиниць, тобто це у нас нос фюзеляжа. Одиниць у нас жодної, одиниць нема. Позначаємо позначку таку. Двійка, наступна двійка, одна, дві. Робимо такі позначки в виді, в вигляді прямокутників чи лінії. Трійок. Одна. Чотири. Дві. П'ять. Одна. Шість. Шість. Есть 6, 1, 7, 1 и 2, 2 семки, 8, 2 и 9, 0, нема. Тобто у нас виникла така картинка. Ці ситуації, всі люди вижили. Самоліт був зупинений і якби заблокований. Двигун згорів. Можна сказати, що самоліт згорів, що і показало. Він був заблокований.
Оця стрічця, це перфокарта показує. Як бачите, ще одна особливість, що літак, тобто оці позначки, які ми визначали, вони не мають скученості, тобто не більше двох немає, то вони рівномірно розподілені по всьому корпусу і катастрофи не трапилось. Коли оці от два зливаються, ці два кола, то там, скоріше, що буде руйнування. Або ці кола будуть десь посередині. Скоріш за все, відбулося руйнування в цих місцях. Тепер аналізуємо літак, де загинули люди. Ця подія відбулася, є поранені. Ця подія відбулася ...31.10.2000 року. Це Boeing 747. Ну і тут всі дані, натуральні числа переводимо в позначки. Що ми маємо? Одиниця. Тобто носка судна, літака. Одиниця. Одна. Ставимо позначку. Двійок, частина корпусу, двійка, одна, теж одна, трійка, одна, чотири, чотири нема. Тобто, скоріше, це розрив, руйнування. Так, 4, 5. 5. Теж нема, що підтверджує. 6. 1, 2. 6 є. 7. 1, 2, 3. 3 позначки. Бачимо скупчення вже. 8. 1. І 9 є одна. Що, як бачите, така, що трапилося з цим літаком? Він виїхав на помилково на злітну полосу, де був ремонт, це запасна полоса, врізався в техніку і розвалився на дві частини, тобто корпус літака. Зруйнувався, тобто, на дві частини. Як бачите, от, хоч вірте, хоч ні, а якась закономірність, кореляція спостерігає.